У Іршаві у межах населеного пункту активно встановлюють берегоукріплення задля запобігання паводків. Роботи вже вдалося виконати вздовж берегової лінії річок Іршавка та Синявка. У нас швидкопливні річки і особливо в період весняного розливу, осінніх дождів, кількість води в річках є дуже велика і вона несе за собою певні загрози. Для того, щоб ці загрози усунути і не допустити найбільших пошкоджень, у нас розроблений план берегоукріплення як на річці Іршавка, так і на річці Синявка. Саме ці ділянки річок найчастіше страждають від паводків у весняно-осінній період, тому щороку громада намагається попередити природнє лихо. Вже практично закінчується, підходить до кінця роботи по річці Синявка. Це на вулиці Юрія Короля, де практично був зроблений проєкт на 1 497 000, довжина якого складає більше 100 метрів. Він робиться габіонами, в яких використовується близько до 500 метрів кубічних камня для того, щоб зберегти берег і не допустити його руйнування. Також зараз проходить обстеження річки Ільничанка і Синявка в селі Ільниця, де готується проєктно-кошторисна документація для того, щоб поновити ці перепади, які є основною причиною руйнування. Роботи проводять у тісній співпраці з управлінням водних ресурсів Берегівського району. З нами співпрацює з залученням їх спеціалістів. Ми проводимо ці роботи і всі кошти будуть видані з місцевого бюджету після розподілу на чергові сесії міської ради. Ми обстежуємо ці місця, бачимо, де у нас є самі критичні місця, які потребують розчистки русла, зрізки тих чи інших дерев, які складають на сьогоднішній день і становляться загрозою для того, коли буде рівень води піднятий. Тому ця робота проходить систематично із залученням як наших спеціалістів, так і представниками водного господарства. Місцеві жителі також активно сприяють роботам, адже поряд з водоймою знаходяться житлові будинки. Нашими засобами, нашими силами місцевими до цього залучаються також і громадяни, які живуть на берегу тої чи іншої річки. Дуже приємно, що йде прибирання, недопущення скидання в русло річки мусора, інших елементів, які б загрожували і становили загрозу. Зараз триває зведення конструкцій, які перешкоджають хвилям розмивати берег. Для цього використовують річковий камінь. Додатковий ґрунт, а також габіони – об'ємні каркаси, сплетені з оцинкованого металевого дроту. Він не псується під впливом вологи та здатен витримувати силу стихії.